російське військо, моя бригада і інші бригади, які долучилися, зупинили по центру міста Вовчанськ. Моя бригада, якщо і відійшла, то буквально там на якийсь будинок-два, тому що банально будинок перестав існувати. Район багатоповерхівок. Оце з дев'ятиповерхівки так виглядають зараз. Заїжджали м**алі на БМП або на БМД, і ось вона горить. Не доїхала. Так росіяни методично знищують місто і досі знищують місто ствольною артою, мінометами і кабами. Привіт, друзяки. Привіт, друзяки. Привіт, друзяки. Доповідаю. Живий-здоровий, працюю. Це таке моє основне привітання. І привітався, і якраз корисну інформацію передав. Ютуб-канал «Реальний коп» з'явився вже давно. З'явився він, тому що в мене є хобі. Я люблю прогулки з металодетектором там, по полі, по лісі. І «Реальний коп» — це тому, що я показував реалії того, що можна знайти з металодетектором. Ну і ще тому, що я поліцейський. А показувати війну я почав, тому що мене мобілізували, і я вирішив, що цей канал має жити, і мої підписники мають бачити реалії війни, те, що є. Наслідки приходу руского міра. Ось так приходить руський мір. Каба. Це прийшов каба, але якийсь маленький, на 250-очка. Подарували мені от екшн-камеру, DJI, і на неї я її знімаю. Зазвичай це досить швидко, вона в мене лежить тут в барсеточці. Ти її з бананки дістав, вімкнув, відзняв, як би і все, і назад її положив. Тому вона завжди з собою, багато місця не займає. Ось так і знімаю. Методи ведення війни в росіян не змінилися. Це все ті ж самі есесерівські книжки, по яких вони навчалися і навчаються. Села і міста в нуль. Просто в нуль. Місто Соледар, місто Бахмут. Ось зараз місто Вовчанськ. Вони просто стирають місто в нуль. Тобто вони роблять так, щоб там неможливо було тримати оборону. Ось, росіяни б'ють кабами по Вовчанську. Просто знищують Вовчанськ кабами. Ще один. І ще один. Ох ти, дивіться, що робиться. Просто знищують Вовчанськ кабами. Поки що плани такі. По-перше, це вижить. По-друге, перемогти. А вже все інше, то потім. Все життя, у військового все життя відкладене на потім. Автомобіль придбаю потім, ремонт зроблю потім. На відпочинок поїду потім. У військово все життя воно відкладене на потім, і коли це воно буде, військовий не знає. Через рік, через два чи через п'ять. Але це все буде колись. Ну, є побратими, які там питали, що б я міг таке відзняти, щоб там комусь сподобалось. Я говорю, що потрібно знайти ту картинку, яку ти бажаєш знімати, те, про що ти бажаєш знімати. А аудиторія вона...